різдво стенд. Ну що, закупили матеріали. Зараз покажу, що тато робить. Його майстерня. Процес іде. Так, ми вже приїхали в церкву. Зараз будемо ставити, тобто збирати стенд. Ось ми будемо десь отут його ставити. Потім будемо прикрашати. Ось що, доносять матеріали, інструменти. Вже пізно, ми приїхали темно, бо чекали, щоб включилось світло. Зараз воно є, і ми будемо швидко-швидко це все збирати. Ось ми вже зробили. Завтра будемо вже прикрашати та дороблювати оце, зрізати зверху, бо нам отаку вагонку прислали дуже рівно. Ось, як бачите, трішки не хватило. Ось. Отак, дуже гарно. Ми тут банер повісимо, ще іграшки будемо ялинкові прикрашати. Ще ми вазочку ще покажу, яку ми зробили. Ось теж ця ваза. Пофарбували в білий колір бузок, гілки. І ось такі купили прикраси, гілочки. Так. А завтра вже ми покажемо, як будемо прикрашати це все.
ось наш кінцевий результат. Ось такий банер. Ось маленький вертеп, зроблений своїми руками. Ось таке. Чи